Зелений чай – колекція відбірних віршів вищого сорту з присмаком любові, езотерики, філософії. Саме так представила Назгал свою першу поетичну збірочку юна поетеса, журналістка і молода мама Вікторія Пожар. Наприкінці травня Вікторія презентувала своє видання у Черкасах і ось нині запросила шанувальників поетичного слова на зустріч у рідній Смілі у міському будинку культури. Мені дуже приємно, що ми зібралися саме у цій залі, тому що ці стіни, ці коридори, вони для мене рідні. Я тут виросла. Вперше, коли я сюди прийшла, мені був всього один рік. Пам'ятаю, якою була мозаїка он там навпроти, між сходами. А прямо за цими дверима ріс лимон. І в танцкласі поряд я провела 13 років, займаючись бальними танцями в колективі «Надія». Це безцінно. Сцена, софіти, глядачі – це моя любов і це моя стихія. Для мене процес пізнання поезії дотичний до класичної японської чайної церемонії, де японці керуються основними принципами – це гармонія, спокій, шанування і чистота. Так само зі споживанням мистецтва. Важливий кожен компонент. Така й моя поезія, вона дещо терпка, крафтова, але вона моя, вона така, як я. Розпочала Вікторія знайомство глядачів зі своєю творчістю з інтимної лірики. Доволі смілива поезія, як бурхлива стихія, миттєво заполонила зал, проникла в душу. Таврує без жалю моя ніжність убивча. Я тікаю в андеграунд, не біжи в нікуди, звабою моїх принад заліковуй груди, дихай слідом, оживай, загравайся мною, завари зелений чай пізньою весною, наскрізно читай мене при всіх, цитуй Назгал без вагання. Вдихай аромат сторінок моїх, наповно, наповню, фатально. Заходь між рядків, доставляй крапки, губися поміж розділових. Назви героїню свою на «ти», впиши у свою передмову. Навічно рукописи не горять, хіба що у Бредбері Рея. Про всяк бережи мене від багать, носи біля серця геній. Крайні два роки топ-темою у творчості Вікторії є також діти. Адже саме стільки нині її синові Дарію, для якого вона написала чимало поетичних рядків. Тут і про маленьку коалу, і про природу навколо, звично шовковець у місяці кмелинець, ведмежатко, що засинає на руках, та дядько Посейдон, що береже дитячий сон. Повіки сонні, малі долоні, цілую тихо, моя утіха, дарунок з неба. Усе, що треба, сьогодні маю, тепер я мама. Шелестить шовковиця у старій вікониці, пожовтілі віти проситься зігріти. Гомони тихенько, не буди маленького, поки літо бабине променями балує. На небі місяць, як млинець, чумацьким шляхом навпростець біжить ведмедиця мала, бо загулялась до темна. На колісниці дивний сон, по небу скаче, як бізон. На роги зорі наколов, спішить до ночі на поклон. Спить горбатий аюдах, ведмежатко на руках засинає. Лю-лі-лю, як же я тебе люблю! Має місце у збірочці «Зелений чай» і жартівлива поезія. Проте не оминула юна поетеса й тема війни, що лезом ріже людські душі, руйнує долі. Вікторія переконана, складні часи вчать людей бачити щастя в простих речах, а весна обов'язково переможе. Вічність із льоду викрешував Кай. Вічність пізнають дорогою в рай. В реанімаціях вічності страх. Нею просякла
земля на фронтах. Годі назавжди, можливо, тепер варто любити чи їсти еклер. Жени за обрій, сми хоробрі, рішуче рухайся назовні. Рождає сонце, день погожий, весна, як завжди, переможе. На завершення Вікторія подарувала присутньому залі власну авторську пісню. Примітно, що презентуючи свою першу поетичну збірочку, наша землячка не лише поділилася власною творчістю, подарувала шанувальникам поетичного слова свіжий ковток повітря, а й виконала особливу місію добра. Я хочу разом із вами принести добро дітям-переселенцям із міста Сміла. Тому я вирішила разом із своєю командою зібрати благодійні внески і на ці гроші закупити розвиваючі книги, ігри та канцелярське приладдя для дітей-переселенців. Я вірю, що бумеранг добра працює, і кожна гарна справа додається нам до карми. Скринькою для збору благодійних коштів з промовистим написом «Місія добра» радо поділився міський центр для сім'ї, дітей та молоді. Сміляни радо підтримали ініціативу молодої авторки. Зелений чай же, що поєднав унікальні рими і вдалі літературні прийоми, не залишив байдужим нікого. Ти дуже любиш і ти шанувальниця світової літератури, а я хочу тобі побажати словами Олександра Довженка, нашого українського письменника. Бачити зорі навіть у буденних калюжах на життєвих шляхах. Бажаю прожити тобі щасливо до старохів. Бажаю, щоб сотня літ не звідувати старості, старості душі. Щоб пітла іскра життя і в попелі надій. Живи, борися, дерзай і до останньої хвилини дій. Радій, радуй нас своїми успіхами. Я хочу сказати, що всі твої слова, всі твої вірші, вони так лягали на душу, ніби десь ми сиділи в залі, і ти говорила кожному із нас, персонально. Тому вони були дуже близькі. Я хочу подякувати тобі і хочу побажати, щоб в твоєму житті були події хороші, приємні, які надихали тебе на нові збірки. Глядачі не поспішали полишати залу. Отримати збірочку «Зелений чай» за автографом авторки у Смілі вишикувалася чимала черга. Для мене велике щастя спостерігати за тим, як формується особистість моя дитина. З малесенькою, коли вона тільки починала римувати, коли вона тільки починала питати, чи так воно щось, потім шкільний гурток літературний, потім маса різноманітних конкурсів, перші серйозні вже твори. Ну а зараз, звичайно, я вважаю, що вона вже переросла ось той рівень шкільний, навіть юнацький, це дорослі, філософські роздуми, роздуми над сенсом життя. Ну і я як вчитель вже бачу, що можна виходити на ось таку арену, скажімо так, і можна вже говорити із людьми про свою творчість, читати вірші. Мені дуже приємно, що певного рівня вона досягла. І, думаю, буде продовження цієї історії, буде продовження цього чаювання. Зараз більше рецензентом творів є її чоловік, це теж відомий український поет Олексій Юрін. Ну, а до мене теж вона звертається просто побачити враження. Вона каже, хочу бачити твої очі, я хочу бачити відчуття і як ти реагуєш. Ну, все рівно, ось перший той вчитель, мабуть, був літературний її я, і це залишається десь. Вона боїться трішки критики. Я знаю, ти обов'язково там щось знайдеш. Але мені все подобається, і сьогодні вже всі ці роздуми, все, що написане, я була таким самим глядачем, як всі інші. Я просто багато що чула вперше, і мені приємно такі глибокі думки, такі і переживання, і відчуття, і як вона могла поділитися з залом, як з друзями, з усіма глядачами. Сама ж Вікторія запевняє, що натхнення черпає з реального життя, цінуючи кожну його мить і насолоджуючись кожною секундою. Я беру все із реального життя. Всі мої образи, всі ліричні герої – це справжні люди. Надихає мене все навколо. Це можуть бути або ж мої близькі, рідні, або ж перехожі, і навіть тварини, природа, погода. Я працювала над цією збіркою упродовж 3 років. В різних містах вона писалася, в різних емоційних станах. От. І чому «Зелений чай»? Тому що я захоплююся східною філософією, і мені дуже близька тема чайної церемонії, як її бачать японці. В кожному жанрі є свої переваги. Зараз мені близька дитяча тематика, тому що я мама, в мене є 2-річна дитина, і я пишу для свого сина
дитячі вірші і колискові, і, власне, я йому їх і співаю. Але також я люблю соціальну тематику, без цього зараз ніяк, оскільки, ну, такий непростий час, у мене є блок віршів про війну, про сьогодення, про важливість буття і нас у цьому світі. Ну, і, звісно, інтимна лірика, тому що кохання – рушійна сила.